передача в руки йшла Рибці, але перед тим один з захисників Динамо м'яч у нього вибив, м'яч забрав. Один з футболістів, які оборонялися, і ми маємо порушення правил. Ми маємо порушення правил, ми маємо жовту картку, і ця жовта картка. Ця жовта картка, вона друга. Для Сергія Рибалки. Сергій Рибалка заробив, пам'ятаєте, на 6-й хвилині першого тайму попередження. Ми ще говорили про те, що зарано. Про те, що зарано центральний хав Динамо, футболіст, який постійно бореться, постійно йде в єдиноборство. Він отримав своє перше попередження. Як на 8-й хвилині таймі другого Сергій Рибалка. Там уже партнери, ну так, рукою відмахнув Рибалка. Жовта картка. Жовта картка, знову дісталося Чернію. Ця жовта картка беззаперечна. Сергій Рибалка йде з поля на 54-й хвилині.